Вітаю, друзі. Питання медицини. Створити на теренах колишнього Лофетського району три незалежних одна від одної первинних організації, ну, дурість. Я іншого не бачу розуміння. Тому, на моє тверде переконання, ця дурість повинна якось бути обґрунтована. Сьогодні подивимося на сесії Лофетської міської ради, що ж там дійсно відбувається і які питання піднімалися. За 8 місяців 21-го року. Значить, з 1.03.2012 року працює комунальний заклад, створений комунальний заклад Лофетський центр ПМСР. До складу закладу входить на сьогоднішній день 15 амбулаторій та 26 ФАПів. В закладі на сьогоднішній день працює 208 чоловік, з них 23 лікарі. Середнього медичного персоналу 117 чоловік, молодшого медичного персоналу 34 чоловіка. Бухгалтера, оті всі, кого будемо скорочувати, 6586 гривень. Хорошо, у вас яка друга? У мене, значить, згідно контракту 19 тисяч. Це у вас ставка чи з усіма преміями виплатили? Ні, це ставка моя. Чисто. Я ж запитував, скільки ви отримуєте? Я запитував, скільки ви отримуєте? На руки? Да. Ну, у мене порядка 21-23 тисяч. Ще по запитанню, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ви йшли у лікарню, вже отримали оздоровчі. У мене питання, а ваші працівники, медсестри, врачі, всі отримали оздоровчі в цьому році? Включайте мікрофон, можете. Значить, ну, ви неправильно інформовані. Я йшов в відпустку, здоровчих не отримав. Ми запрос робимо офіційний на фінансові відповіді. На сільських територіях будуть скорочуватися посади у ФАПах. Це за собою потягне закриття цих ФАПів. Наші конкуренти Сенчар і Лопоця, вони дивляться трансляцію і завтра до неї підуть. Хоча я думаю, що з неї тоді вже почали говорити. І в плані лікаря, яка молода, яка місяць вийшла на роботу, вибачте, я її теж упросив вийти з декретної відпустки, упросив в зв'язку з трагедією. А те, що нечистоплотно повели себе сусідні ОТГ, прибігли її, обіщали 30 тисяч, обіщали її посаду заступника директора, лікаря, яка пропрацювала місяць практичної діяльності. От може вона бути заступником директора? Ну їй пропонуйте. Але вона отримала 5800 на руки, відпрацювавши місяць і закінчивши за цей місяць 1190. Я депутат обласної ради Бондар Микола Митрофанович від політичної партії «Довіра». Чому це не сказав вначале? Це, щоб розуміли, хто виступає. Я доповідь почну з того. Сьогодні я прослухав усе. Прослухав я звіт. Я як керівник, як мешканець нашої ОТГ, як один з найбільших платників податків на Лохвицькій, у Лохвицькій ОТГ на один гектар вільї. Прошу вже дуже давно порахуйте, хто у нас із платників податків, на які, хто, як, може я й помиляюсь, на місці платників податків, мене не чують на сьогоднішній день, щоб ми розуміли, хто і скільки платить податків. На сьогоднішній день ціна питання для Лохвицької ОТГ, щоб у лікаря була зарплата 20 тисяч і 1,5 мільйона гривень. Чи на півставки у нас залишиться, як ми отак будемо оптимізувати? Миколу Івановича вже, вибачте на слові, задьоргали. Я думаю, що депутати, які проголосували за те, що от на сьогоднішній день виходить наступна ситуація, що первинна медицина розкладається на три ланки, і це дуже багато дає підстав для того, щоб дивитися з осторогою на роботу центральної районної лікарні. Тому що первинна медицина повинна допомагати роботі лікарні. Якщо у нас буде три медичні ланки, я не думаю, що лікарня буде працювати так же, як і працює на сьогоднішній день. Це моя особиста думка. Ніколи ще роздробування медицини не давало
положительного ефекту такого, на такі, які розраховують. Тому що, розумієте, в чому справа? Одна справа, коли ви прийшли до сімейного лікаря, в село від вами писав пігулки, ви пішли. Да? Інша справа, коли вам треба вирізати, яку зробити або не складну, або більш-менш складну операцію, ви приїжджаєте, а тут уже нічого немає. Тому до цього треба відноситись дуже виважено. Мені зараз дуже складно щось говорити. Рішення прийняли депутати, вони по великому рахунку підтримали існуючого голову головного лікаря первинної медицини. Це ПМЗД, так як вони називають. Ну, що я вам можу сказати? Я тільки на одне тепер можу сказати. Особисто я не підтримував його звіт і голосував за недовіру. Сподіваюся, що ті депутати, які підтримали, вони тепер будуть нести персональну відповідальність за стан справи у первинній медицині. Тому що, на превеликий жаль, те, що ми зараз вже відчуваємо, це критична нехватка фактично кадрів, пов'язана з дуже низьким рівнем заробітної плати. Ми, звичайно, розуміємо це, я сьогодні в своєму виступі говорив, що не може лікар отримувати мінімальну заробітну плату. І логічно, що якщо зараз та система, яка в нас існує, вона, звичайно, не досконала, дуже далеко від досконалості, але фактично лікар, який заключає договори з пацієнтами, отримує певну суму коштів. Те, що створилися два ФОПи, ну, тобто фактично стали лікарі-підприємці, отримують кошти, вони досить таки непогано мають можливість, звичайно, тільки можуть розраховувати, але це порядки більше 20 тисяч отримувати. В тому розумінні, що вони конкретно дають певні послуги і за це отримують кошти. Що стосується існуючої моделі, є лікарі, які обслуговують людей, але заробітна плата, на превеликий жаль, вона не відповідає їхньому обсягу роботи. Група медика у нас на сьогоднішній день працює в Лопецькій первинній церкві первинної медицини, в якій вони замоцікаються чанська лікаря. Так, вони створюють свою медицину, вони приймали рішення, ну, де юре і де факто, вони ще Лукацький центр є без медицини на сьогоднішній день. А те, що всі громади створюють, ну, в цьому не вина головного лікаря первинної медицини. На мою думку, потрібно міняти підходи, а не людину. Від зміни людини не обов'язково поміняється ситуація в первинці, якщо ми не поміняємо підходи. Якщо ми будемо ставити завдання йому чи комусь іншому, думай, як оптимізувати, думай, кого скоротити, щоб підняти лікарям зарплату, це неправильний підхід, на мою думку. Потрібно ставити завдання, думай, яким шляхом зберегти лікарів сюди, запросити лікарів з інших регіонів, які їм створюють умови, як зберегти факти, що потрібно для їх повноцінного функціонування, щоб люди в селі мали можливість хоча б отримати укол якийсь чи першу допомогу, і що потрібно від нас, від депутатів. Якщо буде такий підхід, то великого значення немає. Що це буде? На вашу думку, три створених первинки. Це раціонально і наскільки це, хто винен цьому? Хто винен на цьому? Ну, в першу чергу, наші місцеві керманичі. Все. На мою думку, це не раціонально, потрібно було сідати, організовуватися, не міряться керманичам, хто старший, більший, ширший, а потрібно було сідати і домовлятися, і приймати міри для того, щоб зберегти цю Лохвицьку лікарню, укріпити її можливості і укріпити ті ФАПи, які існували до цього часу. Я задав питання лікарю чи директору, як називають, щоб він оцінив роботу і свою як керівника, і також в цілому в системі. Ну, він так сказав на 3 з плюсом, так сказати. Близько 4. Близько 4. Я вважаю, що там, напевно, може 3 з мінусом буде. Те, що я чую від мешканців наших, ну, тому я голосував за незадовільну роботу. Ця сесія закінчилася. Якщо інформація цікава для вас, то пам'ятайте, що лайкнуть обов'язково. Підписуйтесь на канал. Гарного всім дня!